Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу! Сьогодні я вам хочу розповісти про духовне дерево родоводу. Про те, як гріхи дідів, прадідів лягають на дітей, на внуків, на правнуків до 7-го покоління і більше. Скажемо, це є корінь, це є наші діди, прадіди. Це є стовбур дерева, це, можна сказати, батьки. Далі. Вітер – це є діти. І коли корінь має отруєне середовище, тобто рідину, яку він в себе вбирає, то обов'язково ця рідина, піднімаючись по стовбуру, переходить в віття, і віття починає в'янути. Тобто, як наші діди, прадіди при житті були грішні і мають досить багато гріхів, то ядовитий сік, який йде по стовбуру через батьків, передається на віття, віття в'яне. Тобто діди-прадіди, батьки передають своїм дітям свою, сказати, духовну енергію, наповнену злих ангелів, які не давали їм жити і не дадуть жити дітям. Діти якби спокутують свого роду гріхи за дітів. Діти, прадіди, правнуки. Як кажуть, яблуко від яблуні далеко не падає. Яка мама, така донька або такий син. Тому що ці злі духи не дають їхнім дітям жити щасливо. Батьки, скажімо, корінь, який бирає в себе чисту воду, і по стовбуру йде чистий сік. Віття є здорове, зелене, повноцінне цього дерева, правда? Чому? Тому що роду передається ця святість, тобто свого роду аура повна ангелів служащих, які служили дідам і прадідам при житті. Вони будували церкву, вони любили Бога, вони любили свою батьківщину, вони вчились любити ворогів, вони допомагали один одному, вони прощали, вони пізнавали Бога, вони робили добро. І апостол Павло каже, ті, хто спасається і старається робити добро, Бог, крім ангела-хоронителя, благословляє служащих ангелів. І людина може мати, крім свого ангела-хоронителя, багато служащих ангелів, які потім можуть лишитися для її роду і помагати по життю дітям, внукам і передаватись з насліддя в насліддя як величезний дорогоцінний дар. Це чому навіть в період атеїзму, коли була заборонена віра, люди не озлобилися, тому що вони користали запасом своїх дідів, прадідів, святости. Бо прадіди їхні не в пеклі, а в Царстві Небесному. Вони моляться Царства Небесного за своїх дітей, внуків, щоб Бог постійно їх благословляв. І просять Бога, щоб Бог не забирав від них ангелів-хоронителів. І якщо в людини є багато ангелів, служащих, божественних, якщо людина в цій божественній силі, в цьому божественному сіянні, вона є дуже успішна по життю. Вона, де не почне своє життя, завжди вона добре стає на ноги. Скажімо, коли було розкуркулювання людей в Україні, всіх відсилали десь в Сибір, забирали все. Пам'ятаєте? Вони приїжджали туди практично без нічого. Гонимі, переслідуємі, враги народу, куркулі. І Бог допомагав їм через своїх ангелів знову зробити хазяйство, стати на ноги, освоїти необжиті землі. І вони досі живуть там, припіваючи. Ще й досі мову українську зберігають. Розумієте? Якщо в цієї людини предки в пеклі, то вона постійно страдає, бо цей зв'язок з родичами, які в пеклі, несе постійно енергетичні духовні удари внукам, правнукам. І якби часом ця людина не починала братись, за що в неї все валиться з рук. Бо в її оточенні ці злі ангели, вони не зацікавлені, щоб вона була успішна. Вони зацікавлені, щоб вона губила свою душу. Бо якщо душа добра, вони не будуть їй допомагати. Вони їй будуть постійно мішати, якби невдахи. Ці люди є невдахи свого роду. Якщо ж душа зла, вони можуть їй допомагати. Оволодіти якимось багатством і так далі, бо вони знають, що ця людина щаслива не буде. Вона все рівно не вміє ділитися. Вона не вміє давати, вона не вміє допомагати. Вона готова в страсті жадності обкрасти весь світ. Вона готова виробити всі дерева в Закарпатті. Вона готова забрати всю нафту і так далі, де тільки що найде. Розумієте? Ця жадність, дух жадності, вона щаслива не буде. Якщо ви хочете, діди, батьки, щоб ваші діти були щасливі, не шукайте для них матеріального благополуччя. Тим більше за рахунок інших.
Не робіть собі добро на горі інших людей. Тому що премудрість Соломона каже, той, хто робить собі добро на горі інших людей, це добро в один момент зробить собі крила і піде на небеса. Це означає, що прийдуть СОБХС, міліція забрати то, прийдуть тисяч рекетери забрати то, прийде злодій, який вкраде то і втече, та ржавчина поїсть, та просто згорить, бо воно не благословене. Якщо ви будете за рахунок інших людей жити, ображати їх, обкрадати їх, для того, щоб ваші діти їздили в тих BMW, Мерседесах, ваші ж діти будуть розбиватися. Тому що вони не матимуть ангелів-хоронителів, які їх будуть захищати. Ваші діти скоро будуть ставати наркоманами, спиватися, гуляти. Вони не будуть ні будівельниками держави, вони не будуть повноцінними людьми. Якщо ви хочете таке насліддя лише своїм дітям, продовжуйте робити те, що ви робите. Ви в прокляті, і ваші діти будуть прокляті через такий підхід, що люди живуть в законі смерті. Но якщо ви усвідомлюєте то, ваші діти були щасливі, ви хочете, і усвідомлюєте цю науку, яка вам дається від Бога, ви стараєтесь зробити добрі діла, ви каєтеся за свої попередні гріхи, ви хочете нехай мало, але зі спокоєм. Буду мати мало, але в мирі, в любові, кусок хліба, головне я зроблю добро. Я зроблю добро більше, нехай я буду гонима, зато мені Бог дасть ангелів-служителів, які мене будуть охороняти, бо я гонима від зла. Чим більше я буду гонима, тим більше я буду мати ангелів-хоронителів. Чим більше я буду гонимий. І ці ангели-хоронителі пізніше передадуться в насліддя вашим дітям, вашим внукам. І вони будуть щасливі по житті. Вони будуть успішні по житті. Навіть в ліс підуть жити. І там будуть щасливі. Вони будуть всюди щасливі, тому що вони будуть наповнені цим світлом зовні і зсередини. Розумієте, як будувати життя? Своїм дітям не будуйте там, де міль і ржа поточить, де злодій підкопає і викраде, каже Господь. Будуйте там, де вічне життя. Складайте свої скарби там, де вічне життя. Звідти вже ніхто не вкраде. Ніяка ні міль не поточить, ні злодій не викраде. Бо все рівно в майбутнє життя ми прийдемо до Господа, і ми потребуємо мати там свої палаци, мати там свої хороми. Але окрім того, на землі ми лишимо своїм дітям ангелів-служащих, Господніх, які будуть допомагати нашим дітям жити щасливо і спасатися. Якщо ж рід хворий, скажімо, на гордість або на який інший гріх, бо трохи успішні в житті, цей гріх передається з покоління в покоління. І якщо в сім'ї, в роду не родиться праведник, цей рід вимирає, і Бог більше не хотітиме від вас дітей. Рід просто вимирає. Як бачили, показують фільми, воно є так в житті, що вистрілюють, вибивають, вбивають всіх їх. Оці ж рекетери, вони самі себе перестрілюють, так же ж? А часто другий спосіб рід вимирає, просто Бог не благословляє більше душі війти в чрево для оплодотворіння. І родина є без дітей. Но якщо в роду родиться праведник, він візьме на себе всі удари попередні своїх предків, він буде, може, якщо він праведник, і почне вести подвижницьке життя во ім'я Боже, во ім'я любові Божої. Він буде гонимий серед людей. Але він освятить весь свій рід. Його діти, внуки, правнуки будуть щасливіші люди. Розумієте? Або ж в роду народиться той, хто буде страдати. Каліка, немічний. І біля нього будете спокутувати свої гріхи. Таким чином очищати свій рід. Розумієте? Тому якщо вам благословляється родити каліку дитину, народжуйте її. Не дайте, щоб її умертвляли. Це ваша спокута. Це легкий спосіб очистити своє духовне дерево родоводу від гріховності. Чому православна і католицька церкви, традиційні старі церкви, мають, скажімо, молитви за спокій душ, за тих, кого вже серед нас немає? Панахиди. Чому? Тому що, молячись, ми звертаємось до Господа, щоб Бог простив всіх, хто лежать в пеклі, упокоїв їхні душі, і, подаючи на панахиду, ми приносимо пожертвування. Скільки можемо, від щирого серця, то це пожертвування Богом приймається, як від цих, що лежать тут. Бог є милостивий, любящий, Він справедливий, але Він милостивий. І якщо ми жертвуємо щиро від серця, щоб Бог простив їх, Бог прощає наших родичів, які лежать там, успокоює їх, упокоює Господи душу такого-то, упокоює, щоб вона не страдала. Вона тоді менше страдає, термін перебування її зменшується в пеклі. І тоді не лягає на наш рід ця гріховна енергія. Не лягає. Легше стає.
Ну, якщо ми не молимось за них, за тих, хто лежать в пеклі, то стається те, що внук ламає руку. Тому що там прадіду треба лежати 50 років за такий-то гріх, а внук за те, що зламав руку, а це все зв'язані, як ваша дитина болить рука, у вас ще більше болить, правда? Чи вашого внука тим більше, чи вашого правнука, це ваше. Якщо внук страждає, може півроку в нього рука зажила, а прадіду скоротився термін на 50 років менше лежати в пеклі. Лежати в пеклі – це дуже страшно, дуже тяжко. Душа там страждає енергетично, духовно. І тому це по Божій милості. Внук ламає руку. Для нас тут страшно, але наскільки легше стає нашому родичу там. Очищення відбувається. Тому ліпше робіть добрі діла во ім'я ваших, кого немає тут, і заказуйте постійно панахиди. Також церква передбачила молитви за здоров'я, за своїх дітей. Знову ви подаєте грамотки, записки до церкви, пишете там за здоров'я такого-то, такого-то, жертвуєте, скільки вам не жалко. І Бог, приймаючи ваші пожертви на устройство церкви, на утримання священства, на добрі діла, робите просто добрі діла, і за здоров'я подаєте, і Бог, чуючи ваші тоді молитви, допомагає вашим дітям вирівнятися, в якійсь мірі очиститися від цих злих ангелів, ангелів, які заставляють дітей випивати, прелюбодіяти, красти, наркотиками займатися. Тобто від ангелів навіть, скажімо, гордості, ненависти, жадності, ті, що впливають дуже сильно на психологію ваших дітей. І діти починають себе ліпше почувати. Разом з тим, молитва матері дитину з дна моря підніме. Якщо будете щиро молитися до Бога, молитися за упокоєних, ви будете поправляти ситуацію вашому роду. Але бажано, щоб родичі ваші, послухавши початкові лекції «Закон життя», про те, як жити і не згрішити, і інші лекції, які ви будете ще чути в майбутньому, щоб вони виконували це, трималися, разом всі спасалися, а не одна людина в родині, а п'ятеро живуть як попало. Розумієте? Ось так влаштовано духовне дерево родоводу. Запам'ятайте його, дуже просте. Діди – прадіди – корінь, батьки – стовбур, діти – гілля. І якщо ми будемо звертатися, молитися, Бог буде слухати нас, буде допомагати нам. І по закону справедливості, а особливо своїй великій любові, своєму милосерді, буде допомагати нам спасатися самим і спасати наших рідних і ближніх по нашим молитвам. Нехай Бог всіх вас благословить своєю любов'ю і своєю мудрістю, щоб ви розуміли про все, що говориться сьогодні тут. Ангела вам хоронителя.